й через дві хати. Його мати була злая, та й не дала брати. Та й в неділю ранесенько, рано пораней, вираджає мати дочку чужую сторонку. Ой, як вона вираджала, плакала, ридала. А коли ж ти, моя доню, вернися додому. Ой, вернуся, мамці, я до тебе в гості. Як виросте яре жито, тебе в городці. Та й росло, росло яре жито, та й стало хилитись. А ждала, ждала мати дочку, та й стала журитись. А сидить донька на дивані, ручник вишиває, а біля неї козачейко к серцю привертає. Та й кидає донька ручник вишивати, бере ручку і бумагу, стала лист писати. Ой, летів листочку, весело без скуки, залетів листочку матінці в руки. Мати получає, листочка читає, полилися сльози її по лиці, бо вже заскочилась мати по тості. У мему саду прилетіла зозулейка, та й куєм садочку, та й наготуй мені мати крамную сорочку. Крамную сорочку, дорогую шубу, бо вже їду із милейки, підемо до шлюбу. Ой, зраділа мати, зятя привітати, стала вона на порозі, та зятя в дорозі. Приїжджає зяти, та й став при куточку. Чи дозволиш мені взяти мати твою дочку? Ой, не хочу, дітки, ой, я ваші гроші, ой, тільки я дуже рада, що є зять хороший. У мене садочку розцвілися квіти, ходіть люди на весілля і беріть діти. Кланяється донька, матінці низейко, благослови мати рідна, вінчання в низейко. У неділю ранейко уже дзвони гудуть, молодую дівчинойку вже до шлюба й поведуть. Іден бере за ручейку, другий бере за рука, сусід глянув серцем'яний, ой, що любимий взяв. Мати моя, мати, моя рідна ненько, не дала дівчині взяти, що вона бідненька. Ой, Боже ж мій, Боже, що зі мною буде? Любив я дівчинойку, та й забрали люди. Ой, Боже мій, Боже, як я буду жити? Та ж буду я цілий вік помилий пожити. Та й дуже-дуже козачейко, дуже зажурився, ой, та й сів на коня і з коника вбився. Плаче мати, не ридає, ой, що ж я наробила, ой, що я свого синочка і світа згубила. Налетіли чорні трупи, літаючи крашуть, а молода дівчатойка за козаком плачуть. Ой, виросло два дубочки, один похилився, то там лежить козачейко, що з коника вбився. Ой, виросла на могили червона калина, а мати ходить і ридає до рідного сина. Ні плач, мати, не ходи, ні плач, ні журися. Через тебе, моя мати, я з коника вбився. Ой, будеш ти мати, ой, будеш ти знати, як любив я дівчинойку, не треба розлучати. Так слухайте, батьки й матері, про ся добре знайте, як любляться ваші діти, то не розлучайте. Бо та я любов, то велика скука,